починати інформаційний ранок вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранив ворог минулої доби на сході України. Боєць у стані середньої тяжкості. Загалом минулої доби було 4 порушення режиму тиші. Неподалік Кам'янки ворог цілив із мінометів 82-го калібру, поблизу Пісків зі стрілецької зброї, а в напрямку Золотого 4 з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині зафіксували ворожий безпілотник, що перетнув лінію зіткнення. На ворожі атаки армійці відповідали вогнем. Україна засуджує незаконні дії окупаційних органів Криму. Таке заявили у представництві президента в Криму. Йдеться про затримання активістів напередодні поблизу будівлі суду. Серед 21-го затриманого – кримські татари, журналісти та адвокати. Люди зібралися біля суду, де розглядали апеляційну скаргу на вирок фігуранта так званої справи «Хізбут Тахрір». Російські силові відомства у тимчасово окупованому Криму ситуацію наразі не коментували. Освітяни та чиновники мають вакцинуватися до 8 листопада, інакше їх усунуть від роботи, а зарплату поставлять на паузу. Такі вимоги не зачеплять лише тих, хто має медичний висновок про протипоказання до щеплення. І перспектива таких обмежень мотивувала українців. Другий тиждень поспіль у центрах вакцинації не вщухає ажіотаж. Люди стоять у чергах годинами, кількість вакцинованих в країні вже наближається до 16 мільйонів. Із них половина отримала 2 дози. Оксана Мурашова розповість про ситуацію у столичному центрі імунізації. Хворіла тяжко, була в реанімації. Ми лежали з чоловіками і жінками в одній палаті. І ходили в один і той же туалет з відкритою дверью. Жахіття, які їй довелося пережити, Ольга згадує, наче страшний сон. І вдруге потрапити в лікарню не хоче. Тому вакцинуватись прийшла без вагань. Подруга умерла у мене від коронавірусу, от в суботу похоронили. Черга досить велика. І щоб потрапити на укол, люди чекають по 1,5 години. На вибір є 3 вакцини – Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Стоять і люди поважного віку, і студенти. І такі черги в усіх столичних центрах вакцинації. Щеплюють усіх охочих від 18 років, добровільно і безоплатно. Стою вже 1:40, але запис через додаток був на 13:45. Не страшно, не больно. Будемо сподіватися, що все буде добре. Через 3 тижні друга доза. Все замечательно. Болить? Не болить. Вообще безболезненный укол абсолютно. Краще робити вакцинацію. Ми ж захищаємося. Ми намагаємося побороти коронавірус. Тому в будь-якому випадку краще вакцинуватися, яка б там зона не була. Від будь-якої інфекції. А вже з 8 листопада всіх невакцинованих чиновників та освітян відсторонюватимуть від роботи без збереження заробітної плати. Винятки діятимуть лише для тих, хто має протипоказання до проведення профілактичних щеплень. У такому разі роботодавцеві доведеться надати відповідний медичний висновок. Оксана Мурашова, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Попри зростання кількості хворих на коронавірус, Німеччина збирається скасовувати надзвичайний епідемічний стан. А от у сусідній Австрії вже готуються до нового локдауну. Щоправда, стосуватиметься він лише невакцинованих. Як європейські країни планують пережити чергову хвилю пандемії, розкаже Тетяна Логунова. Більше ніж 6 тисяч нових хворих у вихідні дні, понад 10 тисяч у робочі. У Німеччині знову пішла вгору крива заражень коронавірусом. Утім, запроваджувати локдаун уряд не планує. Навпаки, німецький міністр охорони здоров'я пропонує скасувати надзвичайний епідемічний стан, у якому країна жила 1,5 року. Зробити це планують уже всередині листопада. І раніше було зрозуміло, що цієї осені і зими ми ще будемо обережними, але завдяки успішній кампанії з вакцинації ми нарешті можемо скасувати надзвичайний стан і жити, дотримуючись базових правил безпеки. Логіка міністра така. У Німеччині повністю вакциновані більше ніж 65% усього населення. І немає жодної причини і правового підґрунтя обмежувати права цих людей. Обмеження для людей, які зробили щеплення або нещодавно перехворіли, не потрібні. У цих людей є необхідний захист, принаймні, допоки не з'явиться новий штам ковіду. Жити звичним життям зможуть і німці, які не хворіли і не вакцинувалися. Але щоб сходити, наприклад, у ресторан чи до перукаря, їм потрібно буде показати свіжий тест на коронавірус, зроблений власним коштом. Погіршується епідемічна ситуація і в сусідній Австрії. Тамтешній уряд, на відміну від німецького, вже попередив про ймовірний локдаун. Утім, буде він вибірковим. Обмеження запровадять тільки для невакцинованих.
Стратегію на осінь та зиму озвучив новий канцлер Австрії. Олександр Шаленберг повідомив, щойно зросте кількість хворих на ковід у відділеннях інтенсивної терапії. Невакцинованих жителів країни відправлять на локдаун. Їм буде дозволено виходити з дому лише в разі нагальної потреби. А от людей, які зробили щеплення або перехворіли, обмеження не зачеплять. Наразі в Австрії повністю вакциновані 62% населення. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». ВООЗ назвала три основні кроки до завершення пандемії. На думку голови організації Тедроса Гебрейсуса, подолати коронавірус можна лише за допомогою імунізації. Якщо постачання вакцин за механізмом COVAX буде пріоритетом, країни Великої Двадцятки виконають свої зобов'язання щодо розподілу вакцин, а розробники щеплень поділяться технологіями і ліцензіями свого виробництва. З огляду на це, посадовець закликав усі країни об'єднатися у спільній боротьбі проти недуги. Молдова вперше за 30 років купила газ не в Росії. Молдовська державна компанія підписала контракт із польським постачальником на 1 мільйон кубометрів блакитного палива і доправлятимуть його через Україну. Відсьогодні воно вже пішло трубами газового пункту «Олексіївка». Зазначу, що молдовський оператор «Енергоком» купував газ за ринковою ціною. В Україні ж діє режим надзвичайного стану через енергетичну кризу. Візит триватиме. Вселенського патріарха Варфоломія виписали з лікарні у США. Два дні тому його ушпиталили. 81-річному патріарху стало зле перед службою в соборі Святої Софії. У його переслужбі зазначили, на самопочуття вплинув тривалий переліт до країни та дуже насичений графік. Нині ж Вселенський патріарх почувається добре. Нагадаю, два дні тому розпочався офіційний 12-денний візит Варфоломія до США, уперше від 2009 року. Виверження вулкана Кумбре-В'єхи на іспанському острові Ла-Пальма посилилося. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, із кратера нині б'є гігантський лавовий фонтан. Водночас представники місцевої влади вже заявили, що готові до чергової евакуації тамтешніх жителів. Нагадаю, вулкан Кумбре-В'єха прокинувся 19 вересня. Лава вкрила понад 900 гектарів землі та зруйнувала щонайменше 2000 будинків. Наразі немає підстав заявляти, що виверження вулкану найближчим часом припиниться. Говорити про це зарано. Кумбре-В'єха досі дуже активний, і ця історія може тривати ще довго. Невідомо, кілька тижнів чи навіть кілька місяців. Нищівні паводки накрили південь Італії. Відомо, що найменше про одного загиблого. Сильний вітер і зливи пошкодили будинки, порвали лінії електропередач, повалили дерева та затопили деякі автошляхи. Нині на місцях працюють рятувальники. Зокрема, шукають подружжя, яке зникло безвісти. Синоптики попереджають, найближчими днями повені не стихатимуть. Через це у деяких районах Сицилії закрили навчальні заклади. У Єгипті оголосили конкурс на назву та логотип нової столиці. Її планують облаштувати за останнім словом техніки та урбаністики. Тож назва має демонструвати ідею суспільного прогресу за допомогою науки, інновацій та сталого розвитку. Будівельні роботи розпочали 2015 року за 50 кілометрів на схід від Каїра. За проєктом у новому місті зможуть проживати 6,5 мільйонів людей. Вартість першого етапу спорудження – 45 мільярдів доларів. Незабаром туди переїдуть головні держустанови, зокрема парламент, уряд та міністерства. Конкурсні пропозиції щодо назви прийматимуть до 18 листопада. Поки що це все. Наступний випуск підготуємо на 8-му, тоді побачимось.